Ласкаво прошу до мікон заліза. Насправді це відео я не планував записувати, але оскільки записую, то необхідно зауважити, що краще було б його зробити декілька днів тому, коли розпродаж на AliExpress лише почався. Але маємо, що маємо, я працюю на повний робочий день і в мене немає можливості записувати відео протягом робочого тижня. Цього разу я також записую його ввечері після робочого дня. Саме через це цього разу слайди будуть англійською мовою, але якщо відео буде популярним, то наступного разу я обов'язково перекладу все на українську мову і підготуюся трохи краще. Спочатку подякую всіх, хто відповів на моє запитання на YouTube. Набралося більше ніж 450 відповідей і більше ніж 80% людей вважають, що необхідно робити відео про AliExpress покупки. Тому в цьому відео саме про AliExpress і що можна на ньому придбати, побалакаємо. Спочатку невеличкий дисклеймер. Всі посилання та всі магазини, які я буду використовувати в цій презентації, не мають ніякого відношення до мене. Я не співпрацюю ні з одним AliExpress магазином та ні з одним китайським магазином, який продає товари на AliExpress. Якщо ви бажаєте підтримати мене, то можна використовувати партнерські посилання до AliExpress, які можна знайти наприкінці цієї презентації або в описі до цього відео. Почнемо з графічних карт. Зараз все ще неможливо придбати ніяку графічну карту за більш-менш адекватні гроші, але де-інде можна знайти старенькі графічні карточки від NVIDIA, такі як GTX 750 Ti, 950, 960, GTX 1050, 1050 Ti, можливо GT 1030. Також можна знайти варіант від AMD, такі як RX 370, 460, мабуть навіть 570. Але будь ласка, не купуйте ось ці найкращі пропозиції з AliExpress, де якийсь незрозумілий магазин продає якісь незрозумілі графічні карточки з VGA та DVI виходами під назвою GTX 1060 або RX 580. Це фейкові графічні карточки, якщо ви їх купуєте, то це ваша відповідальність за ваші гроші. Оскільки реально привабливі пропозиції за адекватні гроші на AliExpress постійно зникають, я не буду додавати жодних посилань, але тут розповім про деякі нестандартні варіанти. Звичайно, NVIDIA Tesla M40, яку я якось оглядав на моєму каналі, зараз піднялася в ціні і купувати її майже немає сенсу. Але є трохи інших варіантів. Наприклад, є NVIDIA Quadro K4000, ця графічна карточка дуже схожа до NVIDIA GTX 750. Якщо її трохи розігнати і зробити модифікований BIOS, то можна отримати продуктивність вищу, ніж NVIDIA GTX 750 Ti. Звичайно, за 135, за 137 євро це не дуже привабливий варіант, але інколи їх можна знайти за 90-110 євро. І в цьому випадку це, мабуть, буде привабливим варіантом. Маємо два дисплей-порти та один DVI-вихід. Якщо вам буде цікаво, то я, можливо, навіть зроблю відео про цю Quadro K4000. Ще один варіант – це Quadro P400. Цю графічну карточку використовувати для ігор абсолютно немає сенсу, оскільки вона досить слабенька, але вона має три міні-дисплей-порти виходи, тому можна причепити три монітори, особливо якщо ви маєте low form factor комп'ютер, в який не можна встановити повнорозмірну графічну карту. І ще один привабливий варіант для тих, хто бажає мати декілька моніторів, це ось така AMD FirePro W4100. Ця графічна карта має 4 дисплейпорт виходи і коштує дешевше, ніж Quadro P400. Зараз її на AliExpress можна придбати десь за 75 євро, якщо з доставкою до Швеції. Також цю карту використовувати для ігор не має ніякого сенсу, оскільки вона занадто слабенька, але якщо вам необхідно мати 4 монітори або додаткові монітори, то це непоганий варіант. І, мабуть, це все, що можна сказати про графічні карти, тому йдемо далі. З цікавого для ультрабюджетних комп'ютерів можна подивитись на робочі станції Dell та HP, які зараз або де-інде можна придбати лише за 50-150 євро. З цих робочих станцій можна шукати Dell OptiPlex 7200, 3200, HP ProDesk 600 та HP ProDesk 490. В цьому випадку я рекомендую купувати лише повнорозмірні
варіанти, бо в них також є low-profile варіанти, або такі маленькі, вузенькі варіанти. В ці робочі станції, якщо вони мають зменшений розмір, немає можливості додати адекватну графічну карту, або графічну карту адекватного розміру. Що можна з цими робочими станціями зробити? В залежності від того, який ви маєте сокет, можна встановити процесори Xeon i3 другої та третьої версії. Наприклад, ось такий процесор i3-1270 другої версії вставляється в сокет LJ1155. Зараз він коштує лише 54 євро. Маємо 4 ядра, 8 потоків і продуктивність десь на рівні i7-3770. Тобто за досить маленькі гроші можна отримати непогану продуктивність, якщо придбати робочу станцію за 50-100 євро, оновити процесор, додати графічну карту. Також для сокету 1150 маємо Xeon i3-1240, 1270 також є. Цей коштує навіть трохи дешевше, але потребує сокету 1150, а не 1155. Також маємо 4 ядра, 8 потоків і продуктивність десь на рівні i7-4770. Необхідно додатково зауважити, що чимало варіантів цих Xeon i3 процесорів не мають вмонтованої графіки, і якщо ви придбаєте такий процесор, то необхідно мати додаткову графічну карточку. Також Xeon i3 5-ї версії, на жаль, не працюють в стандартних материнських платах на сокеті LJ1151. Є деякісь модифікації, як можна змусити ці Xeon i3 V5 працювати на стандартних 1151 платах. Можливо, в майбутньому я зроблю якісь відео на цю тему, але зараз я цього не планую. Також є ще одна цікава тема, це спробувати модифікувати BIOS робочих станцій Delta HP на сокети 1151 і встановити туди мутант QNCT, оскільки цей мутант має лише 3,3 ГГц тактової частоти, то система живлення процесора в цих робочих станціях має витримати. Але чи буде можливість прошити модифікований BIOS чи ні, чи будуть ці станції працювати з модифікованим BIOS чи ні, також невідомо. Якщо вам цікаво, якщо в мене буде можливість, то я спробую зробити це дослідження та розповісти в себе на каналі. Наступний варіант, якщо у вас є трохи більше грошей і ви можете зібрати комп'ютер або ви вже маєте якісь комплектуючі, то це старенький сокет Intel LJ2011. Що ми маємо в цьому випадку? А в цьому випадку маємо материнську плату X79 версії 3.3K1. Ця материнська плата прийшла на заміну старенької материнської плати X79 версії 2.72. Виглядають вони майже ідентично, лише назва версії трохи різна. І BIOS від одної плати підходить до іншої плати, тобто маємо ту саму плату. На цій платі маємо абсолютний мінімум. Тут немає SATA 3 портів, немає USB 3 портів. І незважаючи на те, що на платі є з'єднувач USB 3.0 на передню панель, він все одно працює в режимі USB 2.0. Але якщо вам необхідно мати найбюджетний, найдешевший ігровий комп'ютер, то цю плату можна використовувати як базовий варіант. SSD-накопичувач я б рекомендував використовувати NVMe, оскільки SATA 2.0 буде повільним. Також на платі має лише два канали роботи оперативної пам'яті, незважаючи на те, що маємо 4 слоти під оперативну пам'ять. Інший варіант – це так звана X79 версії 2.82. На жаль, ця плата вже завершилася в продажу, але я знайшов ось таку заміну. На жаль, саме цю плату я не тестував, тому не можу сказати щодо якості та щодо чи працює вона з BIOS'ом від 2.82 чи ні, але мені здається, що це та сама плата, оскільки розташування компонентів та вигляд майже ідентичні, лише кольори або фарби відрізняються. На цій платі вже є два додаткових USB 3 порти замість USB 2 портів. Також маємо один SATA 3 порт, тобто вже можна під'єднати швидкісний SATA SSD накопичувач. І також маємо чотирьохканальний режим роботи оперативної пам'яті. Щодо чотирьохканального режиму оперативної пам'яті, то тут обіцяти не можу, оскільки самостійно не тестував, але 2.82
яку ця плата замінила, мала повноцінний 4-канальний режим роботи оперативної пам'яті, і мені здається, що ця плата також має 4-канальний режим. Що ж, ці плати можна використовувати з процесорами такі як i5, 16, 20. Зараз цей процесор коштує менше ніж 30 євро. Маємо лише 4 ядра, 8 потоків, але процесор можна розігнати до більше ніж 4 ГГц, десь 4,2-4,3 ГГц, навіть на цих простеньких материнських платах. В цьому випадку отримаємо досить непогану ігрову машинку за досить невеликі гроші. Тут зауважу, що купувати необхідно саме 1620, а не 1620 другої версії, оскільки 1620 другої версії не підтримує розгон. Інший варіант – це, звичайно, улюблений i5-2689 третьої версії. Зараз на нього ціна впала десь до 25 євро. Маємо 8 ядер, 16 потоків, частота десь буде 3,2-3,3 ГГц в залежності від ігор, але на всі ядра процесора. Тут, кому що більш цікаве, як на мене, 2689 – це кращий варіант, але якщо ви використовуєте лише старенькі ігри, які потребують високу тактову частоту і не споживають багато потоків та ядер процесора, то 1620 – це кращий варіант. І останній процесор, на який також можна подивитись, це буде i5-2650 другої версії. Продуктивність десь на тому самому рівні, що і i5-2689, але процесор споживає менше електроенергії і можна використати більш дешевший охолоджувач. Також зауважу, що з процесорами другої версії максимальна швидкість роботи оперативної пам'яті – це DDR3-1866. А от з процесором i5-2689 та з процесором i5-1620 можна розігнати оперативну пам'ять аж до DDR3-2133. І це, мабуть, все, що можна сказати про платформу LGA2011. Також є такі процесори, як i5-2640 та i5-2667. Комусь, можливо, буде цікаво, але як на мене, то купуємо або 1620, або 2689. З нотатків можу додати, що материнські плати під назвою X79 Turbo та X79G мають досить поганеньку якість. В мене було декілька з цих плат останніх ревізій, і вони відчуваються досить поганенько. Також були деякі проблеми з цими платами, тому їх купувати я не рекомендую. Інші материнські плати на сокет LGA2011, наприклад, від Huanangi, коштують задорого, їх купувати абсолютно немає сенсу. Також немає сенсу купувати дорогу DDR3 пам'ять, яку китайці продають як DDR3-1866. Більшість цієї пам'яті – це прошита DDR3-1333, і краще вже придбати більш дешевший варіант DDR3-1333 та спробувати їх розігнати. Наступним бюджетним варіантом буде, звичайно, сокет LGA2011 третьої версії. На жаль, зараз ціни на Huanangi та більш-менш адекватні материнські плати все ще завищені, ціни на процесори також неадекватні, але все одно можна знайти щось більш-менш цікаве. Наприклад, материнська плата ClisRe або Machinist X99 версії 201. Це найпростіша материнська плата, але вона має більш-менш непогану якість, і її можна використовувати. На материнській платі маємо зовсім слабенький радіатор охолодження системи живлення і зовсім слабеньку систему живлення. Тому встановлювати сюди 12-ядерні монстри та використовувати Turbo Boost Unlock не рекомендовано, але встановити 4, 6, 8-ядерні процесори з невеликою тактовою частотою можна. На платі також маємо 4-канальний режим роботи оперативної пам'яті, 2 M.2 слоти, один під SATA, інший під NVMe, маємо 2 SATA-3 та 2 SATA-2 порти, і на задню панель також маємо 2 USB 3 порти, і на передню панель також маємо з'єднувач USB 3.0. І, звичайно, процесори Xeon 3-ї версії мають значно кращу ігрову продуктивність, ніж процесори Xeon 0-ї або 1-ї та 2-ї версії. Тому, на мою думку, краще придбати LGA2011 3-ї версії, навіть якщо це буде трохи дорожче. Інший варіант, який трохи краще, ніж X99 версії 201, це X99RS9. Цей машиніст я оглядав на своєму каналі. Материнська плата не найкраща, але використовувати можна. У порівнянні з X99 версії 201 ми маємо 4 SATA-3 порти, а не лише 2, а також маємо додатковий M.2 слот для Wi-Fi модулів.
Радіатор охолодження системи живлення також збільшений, тому маємо менше проблем з перегрівом системи живлення процесора. Обидві з цих плат працюють з BIOS-ом від Honor GX998MF, і для розблокування турбобусту можна використати Mi 899 програмку, посилання для завантаження якої можна знайти в описі до цього відео. Якщо вам необхідна материнська плата з чіпсетом X99 або C612 для того, щоб розганяти ваші розблоковані Xeon процесора або Core i7, то зараз найдешевший варіант – це Veineda X99. Материнську плату можна придбати десь за 80 євро, і незважаючи на те, що вона має зовсім слабеньку систему живлення та зовсім слабенький радіатор охолодження системи живлення, на платі встановлений або X99, або C612 чіпсет, є можливістю розгону процесора. Зробити турбобуст Unlock також можливо, якщо використовуєте заблокований Xeon. Маємо два PCI Express X16 слоти, 4-канальний режим роботи оперативної пам'яті, USB 3 на передню та задню панелі. Огляд на материнську плату Veineda X99 також можна знайти за посиланням в моїх слайдах. Але від себе додам, що останню ревізію цієї плати я не тестував, і можливо китайці тут щось змінили, і ця материнська плата має якісь зміни. Оскільки деякий час цих плат не було на продажі в AliExpress, але зараз вони з'явились. Тому я не можу гарантувати, що мій огляд буде співпадати з тим, що зараз можна придбати на AliExpress, але на вигляд материнська плата виглядає абсолютно ідентично до того, що я оглядав. Оригінальний BIOS та модифіковані варіанти для цієї плати також можна знайти в Mi 899. І останнім та найдорожчим варіантом з X99 плат, що можна придбати з Китаю, або можна було придбати з Китаю, це Chiyide ZX99D3A4. Цю плату я також оглядав на своєму каналі. Але, на жаль, ця плата зараз вже розпродана і її можна придбати в інших магазинах, але ціни не найкращі. Коли я готував свої слайди, цю плату ще можна було придбати десь за 98 євро, і це було більш-менш адекватно. Загалом, якщо ви знайдете цю плату, купувати її можна, але оригінальний BIOS цієї Chiyide плати досить огидний, і краще використовувати BIOS від iEngineer, який має всі необхідні можливості, окрім режиму сну, оскільки ця плата не підтримує режиму сну. Це проблема саме заліза, а не BIOS-у. Плата майже повна копія материнської плати Honor GX99TF, але замість вахлярів охолодження системи живлення маємо стандартний радіатор. Сама система живлення трохи гірша або значно гірша, ніж на Honor GX99TF. І материнська плата не підтримує розгін оперативної пам'яті DDR3 до швидкості DDR3 2133. Максимум з процесорами, які підтримують DDR3, можна отримати DDR3 1866. З процесорів на сокет 2011 третьої версії маємо наступне. Перший цікавий варіант, або перший набюджетний варіант, це Xeon i5-2623 третьої версії. Цей процесор має лише 4 ядра, 8 потоків, але його базова частота в 3 ГГц і турбочастота в 3,5 ГГц з розблокованим турбобустом видають досить непогану продуктивність. Якщо встановити його на дешеву материнську плату Clisere X99 версії 201, то менше ніж за 100 євро отримуємо варіант «Материнська плата плюс процесор». Наступний варіант – це вже загальновідомий i5-2623 третьої версії. Незважаючи на те, що його ціна піднялася до 35 євро, цей процесор все ще досить привабливий варіант. 6 ядер, 12 потоків, частота 3,2 ГГц з розблокованим турбобустом. Цей процесор можна встановлювати навіть на найдешевші X99 плати. Наступним буде i5-2633 третьої версії. Останнім часом цей процесор подешевшав, і зараз він коштує менше ніж 40 євро. Деякий час тому назад він чомусь коштував більше ніж навіть i5-2640, але мабуть через те, що його ніхто не купляв та не робили про нього відео, китайці були змушені скинути ціни. Процесор має 8 ядер, 16 потоків, частота ті самі 3,2 ГГц, що і i5-2623 третьої версії. В мене зараз є два таких процесори в моїй шухляді. Якщо буде попит та в мене буде час, то я зроблю невеличкий огляд або невеличке тестування, щоб подивитися, що можна очікувати від цього процесора.
Далі маємо цікавий варіант, це і 52637 третьої версії. Особисто я цей процесор не рекомендую, оскільки він коштує 40 євро, але він має лише 4 ядра та 8 потоків. Незважаючи на це, якщо вам необхідно мати саме високу тактову частоту процесора, то це варіант для вас, оскільки з розблокованим турбобустом процесор буде підтримувати частоту в 3,7 ГГц, а також він підтримує оперативну пам'ять на швидкості DDR4-2133. Нагадую, і 5.26.23, 26.20 та 26.30 обмежені до DDR4-1866, тоді як і 5.26.37 підтримує DDR4-2133, 4 ядра на частоті в 3,7 ГГц, це буде непоганий варіант для стареньких ігор, які вимагають високу тактову частоту процесора. Далі є загальновідомий та досить популярний і 5.26.40 третьої версії. Цей процесор, на жаль, піднявся в ціні, але все одно за 50 євро це досить привабливий варіант. 8 ядер, 16 потоків з турбобустом, частота 3,4 ГГц. Мабуть, це буде максимальний процесор, який я б рекомендував встановлювати на плати X99 версії 201 та X99RS9. На жаль, процесор також має обмеження в DDR4-1866, але навіть на такій швидкості, якщо затягнути затримки оперативної пам'яті, ігрова продуктивність досить на високому рівні. Також є цікавий варіант, це і 5.26.50 третьої версії. В ту саму ціну за 50 євро можна його придбати, але він має лише 10 ядер, 20 потоків і частота максимум 3 ГГц. Як на мене, то частота досить маленька, і я б його не рекомендував. Але якщо ви збираєте маленьку компактну систему, де необхідно використовувати процесор, який нагрівається менше ніж і 5.26.40 третьої версії, ви не граєте в ігри, то і 5.26.50 третьої версії це, мабуть, непоганий варіант. Якщо ви граєте в ігри, то і 5.26.40 це для вас. Також можна подивитись на i5-2660 третьої версії. Зараз його можна придбати за десь 66-67 євро, що досить непогано. Тут маємо 10 ядер, 20 потоків, але частота процесора вже 3,3 ГГц. Також він підтримує швидкість оперативної пам'яті DDR4-2133. В мене тут невеличка помилка, він має бути DDR4-2133. І останній варіант Xeon, на який я б звернув увагу, це i5-1660 третьої версії. 8 ядер, 16 потоків за ціною в 126 євро і можливістю розгону. Цей процесор можна розігнати десь до 4.1-4.2 ГГц на китайських материнських платах, які мають X99 або C612 чіпсет. Якщо ви не плануєте розганяти цей процесор або не маєте такої можливості, то купувати його немає сенсу. Також з цим процесором, а саме з Xeon i5-1660 третьої версії, можна розігнати оперативну пам'ять до швидкості DDR4-2400 на китайських материнських платах. Загалом, якщо у вас є брендова X99 плата, або у вас вже є, або ви маєте можливість придбати плату рівня Honeywell X99F8, X99TF за більш-менш адекватні гроші, ви граєте в ігри і вам необхідно мати високу тактову частоту, то 1663 версії з розгоном це буде одним з найкращих варіантів в цьому випадку. Але особисто я б його не купував, оскільки майже за ці самі гроші можна придбати Core i5-10400F і дешевеньку B460 материнську плату. З додаткових нотатків можу зауважити, що зараз ціни на X99 платформу зовсім не адекватні через Chia криптовалюту. Для цієї криптовалюти використовується чимала кількість SSD та HDD накопичувачів, для цього необхідно мати багато PCI-Express ліній та SATA 3 портів. Тому китайці та всі майнери розкуповують всі ці X99 плати та Xeon процесори. Коли ціни повернуться до адекватних значень, ніхто не знає, і я цього не знаю також. Незважаючи на те, що я майже в кожному відео нагадую, що виконати процедуру Turbo Boost Unlock з процесорами Xeon i5 4 версії неможливо, мене все одно постійно хтось запитує, чому це не працює. Нагадую ще раз, з процесорами Xeon i5 4 версії неможливо виконати процедуру Turbo Boost Unlock. Ні, я не можу цього виправити, і ні, хтось розумний цього також не може виправити. Intel закрили цю можливість. Можливо, в майбутньому хтось знайде якісь інші варіанти покращення продуктивності
процесорів 4-ї версії, але процедура Turbo Boost Unlock, яку ми використовуємо з процесорами Xeon i5 3-ї версії, не сумісна з процесорами Xeon i5 4-ї версії. Також додам, що немає необхідності купувати дорогу оперативну пам'ять DDR4 3000, оскільки більшість Xeon процесорів мають обмеження в DDR4 2133 або DDR4 2400. Ні, з цими Xeon процесорами немає можливості розігнати оперативну пам'ять ні з використанням китайських X99 плат, ні з використанням брендових X99 плат. Це обмеження процесора і з цим нічого зробити неможливо. Найкращий варіант – це дешева регістрова пам'ять DDR4 2133 від Samsung, Crucial або SK Hynix. Інколи на AliExpress або локальних ринках можна знайти процесор Core i7-5820K за смішні гроші. Але тут я вас застережу, цей процесор має лише 28 PCI-Express ліній, і на багатьох китайських X99 платах ці 28 PCI-Express ліній розпаяні неправильно. Таким чином PCI-Express X16 слот може або не працювати, або працювати в режимі PCI-Express X8. Якщо ви купуєте i7-5820K, то будь ласка, перевірте, чи ваша материнська плата, яку ви вже придбали або плануєте придбати, буде правильно працювати з цим процесором. Окрім платформи LGA2011 3-ї версії, останнім часом досить популярна тема мутантів на платформу LGA1151 1-ї та 2-ї серії. Загалом я рекомендую купувати материнські плати на ці мутанти на ваших локальних ринках. Інколи або навіть досить часто можна знайти нову B365 материнську плату дешевше, ніж Z170 материнську плату на AliExpress. Але якщо ви так бажаєте придбати щось з AliExpress, то я знайшов декілька варіантів. Перше – це Gigabyte Z170 HD3 материнська плата. Ця материнська плата має досить слабеньку систему живлення, але має чималу купу можливостей. На цю плату можна встановити максимум 6-ядерний процесор, якщо ви плануєте щось розганяти. 8-ядерні процесори сюди встановлювати не рекомендується, оскільки навіть з стоковими налаштуваннями під навантаженням процесор може скидувати свою частоту через те, що система живлення не впорається. Але для таких процесорів як QNCT, QTJ2 та QQLT цієї материнської плати вистачить. На AliExpress зараз її можна придбати десь за 50-65 євро в залежності від магазину та в залежності від часу, коли ви будете купувати. Загалом материнська плата непогана, маємо відеовиходи HDMI, DVI та VGA, купу USB-портів, непоганий аудіокодек і купу PCI та PCI-Express слотів. Інший варіант – це ASUS B365M+. Саме цю материнську плату я не тестував, але я тестував схожі материнські плати. Система живлення тут також не найкраща, але трохи краща, ніж на Gigabyte Z170, тому можна спробувати встановити 8-ядерник, але загалом також я б обмежився 6-ядерними варіантами або робив деяке додаткове охолодження на систему живлення з 8-ядерниками. За 75 євро можна придбати материнську плату з цілою купою можливостей та на сучасному сокеті LGA1151 другої версії. З відеовиходів вже маємо DisplayPort, HDMI та DVI. Нагадую, що з відеовиходом DisplayPort та з використанням вмонтованої графіки Intel UHD630 можна отримати 4K роздільну здатність з оновленням екрану в 60 Гц. Щодо процесорів, то маємо декілька основних варіантів. Перший – це QNCT. Цей процесор має 6 ядер, 12 потоків, максимальна частота 3,3 ГГц без можливості розгону. Але коштує він лише 58-60 євро. За ці гроші це досить непоганий процесор, його можна охолодити навіть за допомоги найдешевшого охолоджувача і можна встановлювати навіть на найдешевші H110 материнські плати або B150. Якщо вам необхідна найбюджетна збірка, то це може бути вашим варіантом. Наступний та мій улюблений мутант – це QTJ2. Цей мутантик також має 6 ядер, 12 потоків і також має заблокований множник, тобто його розганяти також неможливо.
але він вже має частоту в 4,3 ГГц. Звичайно, всі ядра на цій частоті працювати не будуть, але під навантаженням всі ядра працюють на частоті 4, 4,3 ГГц, що вже значно краще. Що ще приємніше, це те, що частота кешу процесора також значно швидша, ніж частота в процесорі QNCT. При цьому він коштує лише 85 євро, що не значно дорожче, ніж QNCT. Особисто для себе я б придбав QTJ2 замість QNCT. Далі йдуть процесори з можливостями розгону, а саме QQLT та QQLS. Це два варіанти, які мають можливості розгону. Шестиядерник коштує трохи більше, ніж 100 євро. Восьмиядерник коштує трохи більше, ніж 155 євро. Загалом процесори непогані, але мені вони не досить подобаються через те, що налаштування швидкості кешу процесора досить низеньке, також базова частота процесора досить низенька. Для того, щоб ці процесори працювали на адекватному рівні, необхідно самостійно налаштовувати швидкості ядер процесора та швидкість кешу процесора. В іншому випадку процесор буде працювати значно гірше, ніж він має працювати. Мій улюблений з дорогих варіантів – це QTJ1. QTJ1 – це досить схожий процесор до QQLS. Він має ті самі 8 ядер, 16 потоків, є можливість розгону, коштує він трохи більше, ніж 180 євро. Але в цьому випадку вже маємо досить високі частоти ядер процесора та кешу процесора без розгону. Цей процесор можна використовувати навіть без ніякого розгону. Звичайно, якщо ви маєте материнську плату з гарною системою живлення, то зробити невеличкий розгін для QTJ1 не завадить. Таким чином, якщо дивитись на LJ1151 мутанти, то мій вибір був би B365 материнська плата з локального ринку. Їх можна придбати десь за 60-80 євро, принаймні в Європі, і QTJ2 за 85 євро. Загалом за 150 євро отримуємо комплект, материнська плата плюс процесор, який має продуктивність на рівні процесора Core i5-10400F, а якщо ви знаєте, то 10400F сам коштує десь 150 євро. До цього необхідно додати найдешевшу B460 материнську плату, яка також буде коштувати десь 50-60 євро, і маємо вже більше ніж 200 євро. Також можна зауважити, що QTJ2 має вмонтовану графіку Intel UHD630, тоді як 10400F не має вмонтованої графіки. Для тих, в кого є трохи більше грошей і бажають придбати щось більш сучасніше, можна подивитись на платформу AMD ARM4. Звичайно, материнські плати я раджу купувати в ваших локальних магазинах, оскільки зараз A520 та B550 можна придбати майже в кожному магазині за досить непогані гроші. Але якщо вам необхідно мати посилання з AliExpress, то можна подивитись на ось такий Gigabyte B555 Aorus Elite. Материнська плата коштує десь 110 євро, має непогану систему живлення, має чималу купу можливостей, підтримка PCIe Express 4.0, якщо вам це потрібно. Ми маємо все необхідно для сучасного ігрового комп'ютера і навіть на майбутнє, якщо ви будете встановлювати 16-ядерний Ryzen 9 5950X. Саме з процесорів зараз найкращий варіант – це Ryzen 5 3600. Його на AliExpress можна придбати трохи менше, ніж за 150 євро. Як на мене, то це дуже непоганий варіант. По-перше, ви отримуєте сучасну AM4 платформу. І по-друге, шестиядерний Ryzen 5 3600 має досить непогану продуктивність десь на рівні Core i5-10400F або навіть 11400F. Тут буде залежати від того, яку швидкість оперативної пам'яті ви зможете досягти та яку саме з ігор використовувати для порівняння. Інший варіант – це Ryzen 5 5600X. Це дуже гарний процесор і на AliExpress його зараз можна придбати за менше ніж 240 євро. Звичайно, 240 євро – це зовсім не дешево, але якщо ви вже плануєте витратити такі гроші, то значно краще придбати Ryzen 5 5600X, ніж інженерні зразки процесора Core i7 або Core i9. І в тому випадку, якщо вам необхідно мати найдешевший, найбюджетніший процесор на платформу ARM4, то можна подивитись на Ryzen 5 1500X.
Зараз його можна придбати за 65 євро. Він має лише 4 ядра і 8 потоків. Максимальна тактова частота піднімається десь до 3,7 ГГц, але є можливість розгону навіть на материнських платах B450. Цей процесор можна використовувати як тимчасове рішення, якщо ви в найближчому майбутньому плануєте встановити Ryzen 5 3600 або 5600X. Загалом продуктивність Ryzen 5 1500X досить низенька, і особливо для ігор я б його не рекомендував. Але якщо, наприклад, у вас вже є AMD M4 материнська плата, і вам необхідно зібрати найдешевший ігровий комп'ютер, то це може бути привабливим варіантом. У всіх випадках з процесорами Ryzen досить бажано мати оперативну пам'ять на швидкості щонайменше DDR4-3200 CL16. DDR4-3000 CL14 також більш-менш непоганий варіант, але менше ніж DDR4-3000 це вже буде зовсім погано для процесорів Ryzen. Звичайно, для 3600 та 5600X бажано мати DDR4-3600, але ця оперативна пам'ять коштує вже значно дорожче. Що ж, це, мабуть, буде все, що я можу зараз розповісти про AliExpress. Сподіваюсь, наступного разу в мене буде трохи більше часу підготуватись та зібрати цікаві варіанти з того, що можна придбати з AliExpress, Taobao, Amazon та інших платформ, які продають комп'ютерне залізо. Ще раз дякую всім, хто відповів на моє запитання в YouTube. Щиро кажучи, я ніколи не гадав, що буде такий попит на AliExpress відео, що, де та як придбати. Оскільки для мене все зрозуміло і дивитись такі відео мені зовсім не цікаво. Заходиш на AliExpress, шукаєш щось на платформу AM4, бачиш ціни, шукаєш щось на платформу 2011, бачиш ціни і все зрозуміло. Але як виявилося, попит на ці відео є, тому в майбутньому я також планую їх робити. Сподіваюсь, комусь допоміг. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, незважаючи на те, що воно виходить запізно. Дякую за перегляд. До побачення.